Я тобі кажу, не треба тут нічого прибирати. Алло, бариш, я з тобою говорю. Не треба тут нічого прибирати, що ти тут прибирати мені будеш? Іди туди, в ту кімнату. Це фрагменти генеральної репетиції вистави «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана у Житомирському академічному театрі імені Івана Кочерги. Режисер-постановник Петро Авраменко. Прем'єра відбулася 27 червня. У виставі показуються люди, які потрапили в обставини війни. І що війна робить з цими людьми? А по суті, по-різному робить з людьми. Одні рухаються вперед, а інші, от є в нього ремарка прекрасна, це, мабуть, і ключовий момент вистави. Стоять, мовчать, бояться. За словами Петра Авраменка, це перша п'єса поета, прозаїка і музиканта Сергія Жадана втілена на сцені. І плаче? Плаче! А я йому кажу, ну чого ти плачеш? Ну чого ти плачеш? Що за нею плакати? Її давно спалити треба було. Ну, надзвичайно складно. Починаючи, яке оформлення музичне буде, навіть говорячи про форму, яке буде відео, який буде відеоряд, у нас він використовується. І от, вже виходячи з цього, от була придумана така от, якби, історія, що це все-таки дім, але дім, який має посередині вибух, де розколений надвоє, де ікона розкололася, і там, в тому кутку, в які вони постійно забиваються, які вони не можуть знайти. І в тому кутку, в принципі, і є та їхнє минуле, з яким вони пов'язані. І от що робити з минулим, якщо воно виявилося сильнішим за нас? Оце ще одне запитання. 15. І 12 хлопчиків. Ну, як апостолі. Як апостолі. Дивись, тут одні хлопчики. Актор Василь Мачульський розповів, що роль у виставі «Хлібне перемир'я» – одна з найскладніших з втілених ним на сцені театру за 4 роки роботи. Найскладніше – це те, що немає такої лінії ролі, постійно йде перепад ролі. Тут ти смієшся, тут тобі потрібно плакати, тут тобі потрібно там, бути злим, тут добрим. Тобто постійні перепади йдуть, як кардіограма. Ну прочитай по губах, Валічка! Під час вистави глядачі перебуватимуть не у залі, а на сцені поряд з акторами. Глядач має бути частиною цієї вистави. Тут ми не розбиваємо, грубо кажучи, четверту стіну, ми працюємо, і глядач ніби підглядає через щілини, через кути, через вікна, через тріщини. Але він при цьому присутній, тому ми вирішили, що все-таки їх буде менше глядача, але це таке, скажімо, таїнство, яке ми між собою позадаємо запитання, хай вони дадуть відповідь. Виставою «Хлібне перемир'я» закривається цей театральний сезон. Наступний відкриється восени, каже Наталія Ростова, директорка і художня керівниця театру. Наталя Тимошкіна готує нову прем'єрну виставу, яка буде у нас показана, і прем'єра буде на початку театрального сезону. Дуже багато поступило до нас запрошення на театральні фестивалі. Ми обов'язково будемо брати участь. Окрім 27 червня, прем'єрний показ вистави «Хлібне перемир'я» відбудеться 28 та 29 червня. Вхід на усі вистави театру для військовослужбовців Збройних сил України безоплатний. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.